Шановні українці, це звернення в першу чергу адресовано нашим захисникам і захисницям, військовослужбовцям усіх структур Сил оборони, а також членам їхніх родин. За майже 3 місяці повномасштабного російського вторгнення ми багато говорили і говоримо, і будемо говорити про героїзм наших воїнів, які успішно дають відсіч переважаючим силам ворога. І будемо ще неодноразово про це говорити. Говорили про ситуацію на фронті, про наші перемоги і трагічні епізоди, про поставки зброї та діалог з міжнародними партнерами тощо. Сьогодні я хотів би поговорити про досить практичні речі, а саме про гроші. Про виплати, які нараховуються військовослужбовцям. Після 24 лютого до лав Збройних сил України, в тому числі до сил територіальної оборони, Національної гвардії, підрозділів Державної прикордонної служби та інших сил оборони влилися сотні тисяч людей. Мета була єдина – захистити свою країну, своїх близьких. Про гроші тоді взагалі ніхто не думав, але життя триває. Ті, хто ризикує собою на фронті чи несе службу на інших ділянках оборони, мають бути соціально захищені. Їхні родини мають бути забезпечені. Є зрозумілі усім побутові обставини. З часом виникають питання, чому я отримав цю суму, а мій товариш іншу. Досить часто питання про різницю в грошах виникають у членів родин військовослужбовців з однієї частини, які спілкуються між собою у тилу. Давайте розберемося. Грошові виплати, які зараз отримують наші військові, складаються з 2 частин. Перша частина – це щомісячне грошове забезпечення, яке військові отримують відповідно до своєї посади, звання, вислуги тощо. Друга частина – це додаткова грошова винагорода, яка встановлена за ініціативою президента України Володимира Зеленського на період воєнного стану. Це додаткова винагорода нараховується за такою логікою. Для тих військовослужбовців, які безпосередньо не залучені до ведення бойових дій, додаткова винагорода в розрахунку на місяць складає 30 тисяч гривень, або приблизно 1 тисяча гривень на день. Для тих воїнів, які беруть участь в боях, додаткова винагорода визначається з розрахунку 100 тисяч гривень на місяць, або приблизно 3 тисячі гривень на день. Тобто, якщо військовослужбовець, скажімо, рядовий стрілець, півмісяця обороняв кордон з Угорщиною, а інші півмісяця брав безпосередню участь у боях на Харківщині чи Донеччині, сумарно за місяць йому буде нараховано. Щомісячне грошове забезпечення у розмірі близько 13-14 тисяч гривень відповідно до посади та звання. Близько 15 тисяч гривень додаткової винагороди за несення служби під час воєнного стану. Та близько 50 тисяч гривень за безпосередню участь у бойових діях. Тобто загальна сума у такому випадку для рядового стрільця складає 78-79 тисяч гривень мінус відрахування. Як формуються і технічно відбуваються виплати? Кількість днів, які військовослужбовець безпосередньо перебував в бою, виконував бойові завдання, визначається на підставі бойових наказів і розпоряджень, які видаються військовим командуванням різних структур Сил оборони. Якщо йдеться про Збройні сили України, військова частина подає до Міністерства оборони заявку на виплату грошового забезпечення. Міністерство оборони на підставі цієї заявки перераховує військовій частині гроші. Після чого військова частина зараховує кошти безпосередньо військовослужбовцю. Для отримання грошових виплат військовослужбовець повинен мати рахунок у будь-якому українському банку. Підкреслю, у будь-якому українському банку. Ніхто не може примушувати військовослужбовця до вибору того чи іншого банку. Реквізити свого рахунку треба надати до фінансової служби вашої частини. Виплата грошей військовослужбовцям здійснюється у поточному місяці за попередній, тобто у травні за квітень. Вона ділиться на 2 частини. У першій декаді місяця військовослужбовці отримують щомісячне грошове забезпечення відповідно до посади, звання та інших параметрів. У 2-й декаді відбувається нарахування додаткової винагороди у тих самих 30 чи 100 тисяч гривень за воєнний стан та бойові. Платежі розведено на 2 частини, тому що розмір щомісячного грошового забезпечення відомий. Він майже однаковий кожного місяця. А от розмір додаткової винагороди за підсумками місяця фінансової служби частин мають порахувати на підставі бойових наказів. Чим більше днів військовослужбовець провів у бою, тим більше додаткову винагороду він отримає. Кожного місяця ця сума може суттєво відрізнятися. Це треба розуміти. Також слід розуміти, що окремі підрозділи тієї чи іншої бригади можуть знаходитися у бою, у той час, як інші перебувати у пункті постійної дислокації.
проходити злагодження чи виконувати інші небойові завдання. Тому в рамках однієї бригади чи навіть батальйону розмір виплат може суттєво відрізнятися. Все залежить від бойових наказів. Чисельність особливого складу Сил оборони вибухово зросла у рази, буквально за кілька тижнів. Тому досі трапляються випадки, що у тій чи іншій частині є якісь негаразди з виплатами. Інколи були відсутні накази про зарахування людей на посади, тому не було формальних підстав їм платити. Інколи фінансисти у частинах не до кінця розуміли, як здійснювати нарахування. Для вирішення цих ситуацій Міністерством оборони сформовано спеціальні групи співробітників, які консультують фінансові служби з усіх питань. Згідно доповіді, які я отримую, у травні проблемних ситуацій було вже на порядок менше, ніж минулого місяця. Нюанси чи особливі ситуації з виплатами ще можуть бути, але в цілому систему вже налагоджено. Якщо у вас виникають питання щодо грошового забезпечення, найперше ви маєте звернутися до безпосереднього командира чи його заступника по роботі з особовим складом. За необхідності можна також звернутися до фінансової служби вашої частини. Якщо, на вашу думку, питання не вирішилось, ви можете зателефонувати на гарячу лінію Департаменту фінансів Міністерства оборони. Особливо хочу звернути увагу на виплату нашим воїнам, які опинилися у полоні. Грошове забезпечення, яке вони повинні отримувати, виплачується членам родин за їх зверненням. Початок виплат родинам може дещо затримуватися з об'єктивної причини. Адже для того, щоб розпочалися ці виплати, має бути видано відповідний наказ про службове становище військовослужбовця. Необхідно не тільки переконатися, що наш воїн у полоні, скажімо, побачити його на відео. Треба у визначеному порядку зафіксувати цей факт, щоб в подальшому усе працювало як годинник. Фінансисти Міноборони тримають на особливому контролі виплати родинам полонених. У разі потреби я прошу звертатись до міністерства, і ми усі питання вирішимо. Для вашого розуміння, у травні 2022 року за квітень місяць Міністерство оборони перерахувало військовослужбовцям Збройних сил України грошове забезпечення та додаткову винагороду сумарно на 51 мільярд гривень. У червні ми готуємося виплатити близько 64,5 мільярди гривень. Нагадаю, що у 2021 році приблизно таку суму сплатили за цілий рік. Ми уважно аналізуємо, і я особисто готовий роз'яснювати усі, навіть найболючіші питання. Наступне подібне звернення я планую зробити щодо грошового забезпечення і виплат пораненим, а також щодо виплат родинам наших загиблих воїнів. Відкрите спілкування – основа довіри, без якої неможлива перемога. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!